Давай згадаємо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Повторимо місяці грудень, січень і лютий. Отже, англійською мовою грудень ми скажемо December, січень – January і лютий – February. Отже, ще раз. December – грудень, January – січень, February – лютий. Тепер будуємо простенькі речення. Скажемо «зараз грудень». It is December now. It is December now. Наступне речення. Давай заперечимо і скажемо «зараз не січень». It is not January. It is not January. І давай запитаємо, чи зараз лютий? Is it February now? Is it February now? Чи зараз лютий? Ми повторили відомий нам матеріал. Тепер будуємо більш складні речення зі словами грудень, січень і лютий. Отже, давай скажемо, зустріч минулого грудня була чудова. Зустріч минулого грудня була чудова. Нагадую, незнайомі слова. Слово «зустріч» ми перекладемо як meeting. Минулого грудня ми скажемо last December, чудова – great. Отже, last December's meeting was great. Last December's meeting was great. Розбираємо. December's meeting, тобто грудня – зустріч. То якщо дослівно перекласти, тобто зустріч яка – грудня. Зустріч минулого грудня. Ще раз уважно. Last December's meeting was great. Зустріч минулого грудня була чудова. Наступне речення. Давай скажемо. Амелі подорожує кожного січня. Амелі подорожує кожного січня. Подорожувати, нагадую, слово travel. Отже, Амелі travels every January. Амелі travels every January. Амелі подорожує кожного січня. Наступне речення. Давай заперечимо і скажемо, Амелі не подорожує кожного лютого. Амелі не подорожує кожного лютого. Амелі does not travel every February. Амелі does not travel every February. І давай запитаємо, чи Амелі подорожує кожного грудня? Чи Амелі подорожує кожного грудня? Does Amelie travel every December? Does Amelie travel every December? Чи Амелі подорожує кожного грудня? Отже, ми згадали з тобою вже відомий нам матеріал та вивчили новий.